Якщо раніше споживачів, то відповідно і теплокомуненерго, десь ми нарощували борги протягом опалювального сезону, потім якось ми розраховувалися протягом літнього періоду, то з цього опалювального сезону так уже якби не зовсім можна буде робити. Що я маю на увазі? Місто вчасно запустилося завдяки тому, що теплоенерго проплатило кошти на НАК «Нафтогаз». Тобто наша проплата була не нижче 90%, або 95-97% і так далі. Якщо наш рівень стає нижчих 90%, нам автоматично ми попадаємо під санкції НАК «Нафтогаз», де нам будуть обмежувати наше постачання газу. Для того, щоб всі споживачі, тому що ми проводили цю роботу минулого року ще, ми бачили, що десь приблизно 40% наших споживачів, які проживають в одному із будинків, 40% будинків, вони оплачують вчасно. Інша частина десь собі може розцінити задоволення там на квартал, інші на півроку, інші десь собі теж влітку будемо розраховуватися. Я попереджаю, що зараз може виникнути проблема, і там ті будинки, які розраховуються вчасно, вони будуть отримувати повній вірі теплоносій, ті, хто не мають можливості вчасно або не хочуть, якимось чином, скоріше не хочуть, тому що є компенсатор, це субсидії, можуть бути обмежені в постачанні теплової енергії через те, що будуть обмежені нам обмеження в газі. Треба просто розуміти, хто платить, хто й отримує. Не можемо тоді всіх одночасно там обмежувати або якось викручуватися. Зараз це вже не вийде. Тому я звертаю увагу на саме такий от момент нашої роботи. Ми передбачаємо, що якщо раніше у нас було десь приблизно там 28% субсидіантів, то тепер буде більше 60%. Тобто це та частина, за яких заплатить держава. Просто ті 60% споживачів мають свою частку вчасно донести. Ті, які не оформили субсидії, терміново треба оформляти субсидії, які мають на це право. Це знову компенсує ці проблеми, про які я зараз кажу. А в кого в достатній мірі доходить, треба розраховуватися, все ж таки буде вчасно, щоб ми пройшли стабільний опалювальний сезон.